Дитячі майданчики для особливих малят, такі інклюзивні гральні зони для діток з інвалідністю придумали активісти. Невеликою командою, менш ніж за рік і без жодної допомоги держави, вони облаштували у київських парках кілька таких місць відпочинку. І все, аби діти з особливими потребами не почувалися ізольованими, могли безпечно бавитися і знаходити нових друзів. Дорогие зрители, я люблю очень кататься на качелях. Я люблю на этой, на Пироговскую и на всех люблю. Це 8-річна Саша, в неї ДЦП. Дитячий майданчик для дівчинки – зона винятково позитивних емоцій. От тільки гуляє Саша тут не завдяки, а всупереч. Просто Саша ще маленька, тому нам от така качелька ще нас устраює і підходить нам. А більше на цій площадці немає нічого для Саші полезного просто. Тобто вона більше ніде не зможе гратися. Сама вона ходити не може, якісь от ці рукоходи, турніки – це, к сожалению, не для нас. Втім, проблема на таких майданчиках не тільки в цьому. Іноді виникають от такі, знаєте, ситуації, які я тяжело сприймаю, тому що от підходить дівчинка, говорить, а що, вона у вас ходити не вміє? Я така соображаю, що ж сказати? А Саша говорить, як це не вміє? Бере мене за руку і йде зі мною, показує, що от я вмію ходити. Щоб таких ситуацій, як у Олени та Саші, виникало менше або й зовсім не було, в столичному середмісті з'явилося кілька інклюзивних майданчиків. Один з них на пейзажній алеї. Туди запрошуємо й Олександра. Сандру з мамою. Мама, ти? Да, Сашенька. Йдемо на карусельку, да? Поки Саша вивчає нову для себе територію, трохи осторонь за процесом уважно спостерігають автори проєкту – представники соціальної ініціативи «Friendly People». Таких майданчиків вони облаштували одразу три. Гроші півроку збирали на спеціальних доброчинних заходах та вечірках. Все залежить від нас, від жителів міста, від членів громади, які просто можуть взяти і простими достатньо діями повпливати на якось покращення цієї ситуації. Сам інклюзивний майданчик складається з 5 головних елементів, 4 з яких – розвивальні дошки, так звані бізіборди за беткою, цифрами, знаками мовою Брайля, основами жестової мови та ксилофоном. Це бізіборд для розвитку дрібної моторики. Тобто також діти, які з порушенням опорно-рухового апарату, діти-аутисти, вони можуть рухати цими елементами. Отак. Майданчик на пейзажній алеї доповнили спеціальним антиковським покриттям, щоб до всіх елементів можна було дістатися на візку. На цю карусель, на візочку, по цьому покриттю можна дістатися і заїхати через цей вхід. І спеціальні труби, де можна закріпитися, де можуть сісти разом з дитиною батьки. І, відповідно, дитинка може разом із іншими дітками провести час. Лише 5 хвилин на майданчику, а в Саші вже нові друзі. Заходи. Як тебе зовут? Мене зовут Глаша, а тебе як зовут? Саша, а тебе Максим. Наразі таких інклюзивних майданчиків в Україні щонайбільше 20. Офіційної статистики не існує. Одні відкрили завдяки сприянню міжнародних організацій, інші, як цей, завдяки простим українцям. А державних програм будівництва чи принаймні підтримки інклюзивних майданчиків в Україні немає. Це хороша площадка. Спасибо большое людям, які її зробили. Збирали для цього самі гроші. І це взагалі просто фантастика, що хтось заботиться о наших дітей. От совершенно іскренне, не пытаясь на этом прославиться как-то. Спасибо. Там была такая колесенька, там можно заехать на коляске. Кто сам не может ходить. Очень классная колесенька. Пока. Ірина Погорена, Олександр Альбінський, програма «Вікна СТБ».